Histoire de prendre un peu l'air. Que des visages amicaux, des gens gentils bien comme il faut. Je prends la route de South Park et j'oublie toutes mes galères. Y'a de la place pour se garer, tout le monde vous dit bonne journée. Je taille la route pour South Park histoire de me calmer les nerfs. Alors suivez-moi à South Park et je vous présenterai des potes. Hey, amenez-moi à South Park que je fasse un point aux ennemis. Amenez-moi à South Park que j'oublie toutes mes ennuis. Maintenant pour Nokia, les voisins qui se risquent de Huawei. On en vire une à South Park, la seule place où tout est permis. C'est en gang à South Park que je vous présente mes amis. Vos extraits. South Park, man, du bist es echt heiß. Nette Leute überall und nur strahlende Gesichter. Ich geh mal nach South Park, da vergesse ich jeden Scheiß. Jederzeit bei Tag und Nacht ist dort echt der Vaterpapa. Überall in South Park ist was los, wie jeder weiß. Komm schnell mal her nach South Park, denn dort ist dein Freundeskreis. A South Park per aver tempo per me. Oggi amiche dappertutto, umile senza tentazioni. Me ne vado giù a South Park per lasciare alle spalle i guai. Tempi per 10 giorni non ti senti che grida dei vicino. Andando verso South Park forse mi rilasserò. Vieni a South Park anche tu e incontra gli amici miei. Televisione Yoi Ubaza. В южный парк держу я путь, чтобы славно отдохнуть. Люди странные, без искусства, вовсе лиц не видно грустных. Путь держу я в южный парк, против души уходит мрак. Припаркует всякий свет, не галдя здоров сосед. Доберусь до южного парка, будь там холодно или жарко. Южный парк зову вас я, добро пожаловать, друзья. Южный парк держу я путь, чтобы славно отдохнуть. Люди странные, без искусства, вовсе лиц не видно грустных. Путь держу я в южный парк, против души уходит мрак. Припаркует всякий свет, не галдя здоров сосед. Доберусь до южного парка, будь там холодно или жарко. Южный парк зову вас я, добро пожаловать, друзья. South Park へ行こうぜ、自分を探しに。ニコニコ笑顔でみんなが待ってる。South Park へ行こうぜ、悩みを忘れて。自由に生きればこの世の楽園。South Park へ行こうぜ、心を開いて。South Park へ行こうぜ、友達に会いに。Усі герої цього шоу вигадані, голоси підроблені погано. За нецензурну лексику не рекомендовано для перегляду. Міду я в південний парк, бо маю вільний час. Тут там чуваки, дружні прикинув круги. Прося я в південний парк, де сон залишить нас. Вільний парк, і тут завжди всі кричать: «Привіт, сусіда!» Прося я в південний парк, у тронати викрутас. Тимі, блін, а клас! Тож гайда, південний парк зустріне радо вас. Програма містить нецензурну лексику, тому ніхто не повинен її дивитись.
Чув я про південний парк, час провести там вар. То живуть привітні люди, милі посмішки повсюди. Їду я в південний парк, хоч не маю жодних карт. Та як тільки хто прийде, чути враз привіт сусіда. Зустрічай південний парк, все в кайф тут і в азарт. Я люблю тільки до пупи, щоб була велика дупа. Хайда всі в південний парк, відриватись не на жарт. Південний парк. Програма містить нецензурну лексику, тому ніхто не повинен її дивитись. Чув я про південний парк, час провести там вар. Живуть привітні люди, милі посмішки повсюди. Їду я в південний парк, хоч не маю жодних карт. Та як тільки хто прийде, чути враз привіт сусіда. Зустрічай південний парк, все в кайф тут і в азарт. Я люблю тіцьки до пупи, щоб була велика дупа. Хайда всі в південний парк, відриватись не на жарт. Південний парк. Ну повідь, сам патрам отбенже трохи ще. Міли усміх вітаче, просте твари, чисте мислі. Ну повідь, сам патровські ме оцуте десь. Більше ніхто не бачи ту, на паркінгах воле міста. Я та туби сам пат нерви мої укою. Далей ходить сам пат, куплі моїх познай там. Беже на боузню, ти сам мімо спенчить час. Можна включить глупий блаз, брат на б'яву чи цивіта. Беже на боузню, так сердзення не маскіть. А пиво ти нам пізеш, навіть пивить пил по спіху. Тупай на боузню, отреагуй як сіта. Звідси на боузню, тут сиять у кільку мар. Estrenó un programa que tendría una influencia negativa sobre toda una generación de jóvenes. Me voy a ir a South Park, yo me quiero relajar. Yo te voy a sacar mi lado de Júpiter. Voy a ir a South Park, los problemas olvidar. Y con un estacional, con el vecino, ¿cómo le va? Quiero ir a South Park, necesito descansar. Buena mina, buena teta, buena mina, bueno culo. Ven conmigo a South Park, sé que no. Wersja polska master. Bezpiecznie na południu, gdy sam nie ustawić czas. Ludzi głupi blat, brat na wiaru cię przywita. Bezpiecznie na południu, do sprawdzenia nie masz nic. Ale wywody na tym wersz, nawet gdyby był pod spiną. Kupaj na południu, on reaguj jak się da. Wszyscy na południu, do przyjaciół kilku mar.